Мамо, ти знаєш, що гірше за цю війну? Бути дитиною. Тут і зараз. Я знаю, що для тебе дуже важливо, щоб я була у безпеці і не голодна. Але є щось не менш важливе, ніж це. Це право знати, що відбувається. Ти приховуєш від мене свій страх. Але гірше те, що ти приховуєш правду. Я все бачу. І розумію складні речі. Я бачу реальність. Я так само, як ти, гортаю новини і бачу смерть. Мені потрібен хтось, щоб поділитися цим. Я не можу перестати дивитися, тому що хочу знати, що відбувається з татом на війні. Я відчуваю... Я не знаю, як назвати цю емоцію. Але я знаю, що ти теж її відчуваєш. Будь ласка, не приховуй цього від мене. Ця стіна між нами, вона найгірша. Це залишає мене наодинці з війною. Ти, звичайно, можеш обмежити мій час в інтернеті та доступ до соціальних мереж. Але якщо ти силою забереш у мене телефон, я знайду інший спосіб отримувати новини. Краще заохочуй мене проводити час з моїми друзями або використовувати інші методи подолання стресу, наприклад, мистецтво чи музику. Допоможи мені знайти те, що я можу зробити, аби перетворити свої переживання на дії? Щось типу твого волонтерства чи збору грошей. Не відключай мене просто так від інформації. Я знаю, що ти просто намагаєшся мене захистити. Але спроба бути нечесною зі мною працює навпаки. Пам'ятаєш, як ми їздили з татом на море? Він навчив мене затримувати подих і пірнати так глибоко, аби побачити усю красу складного підводного світу. Тоді ти сказала мені, не відпускай його руку. Але я відпустила, бо відчула, що він поруч. Я йому довіряла. Мамо, мені потрібно, щоб ти відпустила мене і показала свої почуття. Я хочу бачити твої емоції, страхи, біль. Я хочу побачити, як ти справляєшся з цими почуттями. Якщо ти приховуєш від мене свої почуття, я починаю думати, що емоції – це погано. А я хочу навчитися у тебе справлятися зі своїми емоціями. Сядь поруч зі мною і розкажи, що насправді відбувається в нашій країні. Не бійся, знання не так лякають мене, як те, що ти приховуєш від мене свої почуття. Зі мною можна вести важкі розмови. Дай мені можливість бути відкритою і чесною з тобою, демонструючи те, що я відчуваю. Мені не потрібно, щоб ти прикидалася. Мені не потрібно знати усі подробиці. Але деталі, які ти мені повідомляєш, мають бути правдивими. Допоможи мені зрозуміти, що відбувається, і чому це відбувається. Я люблю тебе, мамо, але не тому, що ти сильна. Я люблю тебе, тому що я можу плакати з тобою, ділитися нашими страхами і радощами. Я люблю тебе, тому що я знаю, що ти скажеш мені правду.